новин в ефірі «Файного ранку». Вітаю! За останню добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків – 3 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 7 дітей. Це 4 хлопчики і 2 дівчаток. Про це повідомила чергова медсестра Галина Наконечна. Сьогодні о 13-й годині тернопільські волонтери громадської організації «Бункер-С» передадуть на Схід на новорічні свята понад 4 тисячі вареників, які вони наліпили у середу та в четвер. У середу на волонтерській кухні побували наші кореспонденти. Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2 тисячі вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О, і все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічим не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. Волонтер «Бункера С» Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи, збирається господині тричі на тиждень. Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. 4 роки на волонтерській кухні вареники ліпить Марія Залужець. Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. 3 брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям. Хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Найстаршій волонтерці Любомирі Ленек 77 років. Жінка каже, до «Бункеру С» приходить щотижня. Вареники ліпить з дитинства. Бабусі допомагала, вдома ліпила і ліплювала. Мої племінниці синок на війні, то навіть казав мамі Максимку, що каже, вареники нам привозять, дякую, дітки. За технічну справність кухонних приладів відповідає волонтер Руслан Комарчук. Він також варить і пакує вареники. Витягуємо вареники їх, розкидаємо їх по мисках, заливаємо їх смальцем і вони стигнуть. Коли вже вареники устигли, заливаємо їх смальцем. Повністю, що вони пропиталися. Тоді їх закриваємо. Це відерко десь приблизно 200 штук влазить. Тоді перевертаємо їх. І вони так стоять, і вони застигають, і тоді ми їх відправляємо. Менше різниця, ніж між Макроном і його жінкою. Проблем відправляли поштою, хлопці зі Львова доїхали бусом, ми передаємо на Львів, а зі Львова вже на передову доставлять бусами. Поштою дойде Маріупольський напрямок, там, а ті, що бусом будуть везли, це по позиціях, по блокпостах, там, вже адресні посилки є і безпосередньо в руки віддадуть. Неділя, понеділок вже отримують вареники в доділі. Хлопці чекають на вареники, бо це є домашня, це є частинка дому. Волонтер Анна Руда розповідає, щотижня для виготовлення вареників потребують борошна, яєць, картоплі, сиру, квашеної капусти, сала, смальцю і пластикових відер, у які можна спакувати вареники. Наступну партію страви на передову планують відправити до Різдва 4 і 5 січня. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини.
38 осіб зареєструвалися у Фейсбуці на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення, щоб взяти участь у костюмованому новорічному забігу. Про це повідомила начальник інформаційного відділу міського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Забіг відбудеться завтра на набережній Тернопільського ставу о 9:30. Збір учасників після розминка. І о 10 годині вони стартують. Учасники будуть бігти на дистанцію 5 кілометрів. Організаторами забігу є місцевий осередок «Рандей» та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Кожен учасник отримає медаль фінішера. Також будуть відзначені перше, друге, третє місце серед жінок та перше, друге, третє серед чоловіків. А також ми відзначимо найстаршого та наймолодших учасників. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.